Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Олександр Лукашенко заговорив про необхідність закінчення війни, яку Володимир Путін за його активної підтримки почав проти України у лютому 2022 року. Те, що так звану спеціальну воєнну операцію можна закінчувати, Лукашенко мотивує хоча б тим, що вдалося досягти її цілей. Тобто відбулася так звана денацифікація України, а 70% громадян цієї країни ненавидять, за словами Лукашенка, українського президента Володимира Зеленського. Звісно, можна було б задати Лукашенку питання, а що саме він чи Путін вкладають у термін денацифікація? Де вони взагалі бачили в Україні нацистів? І за якими такими критеріями вони зрозуміли, що тепер, через 2,5 роки великої війни між Росією і Україною, їх більше в Україні немає? Однак фраза Лукашенка означає тільки те, що в Москві і Мінську усвідомлюють, якщо почнуться якісь реальні, підкреслюю, реальні перемовини про закінчення війни або хоча б про призупинення воєнних дій, ніяких вимог до так званої денацифікації України вже виставити не вдасться, ну хоча б тому, що ці вимоги не можна логічно обґрунтувати. Ці вимоги – це результат звичайнісінької путінської політичної параної, російської пропаганди, спрямованої насамперед на потреби власного населення. І таким чином, якщо війна з Україною закінчується без будь-якої денацифікації сусідньої держави, і Путіну, і Лукашенка доведеться пояснювати це росіянам. Ну, а що потрібно пояснювати, якщо денацифікація вже відбулася і цілі спеціальної воєнної операції є досягнені? Тобто, за великим рахунком, Лукашенко говорить те, чого і можна було очікувати від нього, як від путінської маріонетки. Москва і Мінськ готові оголосити своєю перемогою і виконанням цілей спеціальної воєнної операції будь-який результат цієї операції. Ну, звичайно, за винятком контролю українських військ за територією Курської області чи якихось інших регіонів Російської Федерації. Ну і тут, звичайно ж, можна бачити, що для Лукашенка, як і для Путіна, той факт, що Збройним силам України вдалося встановити контроль над цією територією, є явно не до вподоби. Лукашенко довелося буквально виправдовуватися перед російським телепропагандистом, який брав у нього інтерв'ю, щодо того, чому білоруські війська були відведені від кордону з Україною, що, на думку багатьох російських експертів, і дало українській армії можливість зосередити значні резерви на кордоні між Росією і Україною і почати операцію по контролю над Курщиною. Лукашенко говорить, що насправді він відвів від кордону з Україною тільки додаткові частини, які були нещодавно там розташовані, упобоювані, що Україна здійснить якийсь рейд на територію самої Білорусі. А коли по каналах спецслужб було досягнено принаймні інформаційного розуміння, що такого рейду не відбудеться, ані удару з території Білорусі по Україні, ані рейду з території України по Білорусі, це і дозволило Лукашенку ті додаткові частини, які знаходилися на кордоні з Україною, відвести до місць їхньої постійної дислокації. Таке собі виправдання, чесно кажучи. Тому що саме тому, що Лукашенко зміг відвести додаткові частини білоруської армії від білорусько-українського кордону в Києві і могли зробити висновок, що на даний момент з території Білорусі Україні нічого не загрожує. Можна зосередитися на операції контролю над суверенною територією Російської Федерації. Але сам той факт, що Лукашенко виправдовується, вже говорить, наскільки болісно і Путін, і він сприйняли ситуацію на Курщині, і наскільки Лукашенко побоюється того, що його зроблять винним у провалі російських військ і спеціальних служб на території
Російської Федерації. Мовляв, швидко перекинули війська з білоруського напрямку, так що російські спеціальні служби навіть не встигли усвідомити, що відбувається. А якщо б Лукашенко продовжував шантажувати українців своїми військами, та ба більше, якщо б він здійснював якісь провокації на білорусько-українському кордоні, так українцям і на думку б не спало атакувати Російську Федерацію. В будь-якому разі є очевидним, що Лукашенко не вперше вже намагається сигналізувати, що Москва і Мінськ готові до перемовин про припинення вогню. А якщо Київ на такі перемовини не піде, то, звичайно, починається залякування, що в такій ситуації Росія може здійснити набагато більш серйозні агресивні кроки по відношенню до України. Що імперія, як Лукашенко звично називає Російську Федерацію, очевидно, щоб сподобатися Володимиру Путіну, який просто бачить себе імператором, а не президентом, що імперія ще й не почала воювати по-справжньому. Ось тут, звісно, могло б знову таки виникнути питання, а що було б, якщо б імперія почала б воювати по-справжньому? Вона б тоді втратила контроль не тільки над районами Курської, скажімо, Білгородської і Брянської області, що українці намагаються спеціально спровокувати Володимира Путіна до застосування ядерної зброї проти України, що, виявляється, було б справжнім щастям для українців. Замислитися у цинізмі цих слів білоруського диктатора. Якщо б Росія використала на території України ядерну зброю, це стало б для українців щастям, подарунком. Тому що тоді, на думку Лукашенка, Росія з Білорусі взагалі залишилася б будь-яких союзників, яких і так небагато. В принципі, теж дуже важливі слова, які демонструють, що в Москві і Мінську усвідомлюють, застосування ядерної зброї російським режимом може реально призвести до того, що Путін і Лукашенко можуть залишитися навіть без підтримки таких важливих для них країн, як Китайська Народна Республіка чи Індія. Економічне співробітництво з якими допомагає російському та білоруському диктаторам зменшити ефект від економічних санкцій цивілізованого світу. Ну і, до речі, саме це побоювання, що Китай не зрозуміє, для чого Путін застосовує на території України ядерну зброю і утримує, очевидно, Володимира Путіна від такого застосування і навіть від випробувань ядерної зброї, як погрози на адресу і України, і країн-членів НАТО. Так що зараз можна сказати, Путін доручив Лукашенку прощупувати ситуацію, побачити, як реагуватимуть на слова білоруського диктатора у західних столицях і у Києві. І те, що Путіну хотілося б отримати певну передишку у воєнних діях, якщо не сьогодні, то через певний час, мені здається, стає вже очевидним. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і БМІ. Ко-фі, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить.